Протягом 2 днів у військово-морських силах Збройних сил України тривали практичні заняття зі слухачами оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки Національного університету оборони України. Разом зі слухачами на заходах побував і наш кореспондент Данило Оніпко. Метою поїздки офіцерів до штабу командування з'єднання частин військово-морських сил було поглиблене вивчення функцій і завдань цього виду Збройних сил, бойових можливостей військових частин Національного флоту, основних елементів системи управління силами, оперативного обладнання, основних зразків озброєння і військової техніки родів військ Військово-морських сил Збройних сил України. Заняття із слухачами Національного університету оборони України розпочалися з лекції командувача Військово-морських сил адмірала Віктора Максимова. Я хотів би, щоб ви на цих двохдневних заняттях побачили, чим займаються військово-морські сили, чим займається наш флот. Дійсно, жаль, що я вже бесідував з начальником освіти, що взагалі краще було, коли б ви приїхали, щоб ви поучаствували в навчаннях адекватного реагування, щоб ви побули на кораблях, політали на літаках. От зараз ви знаєте, що ми закінчили адекватне реагування 2011, де флот приймав активну участь біля 33 кораблів. Біля 3,5 тисяч особового складу, в тому числі і авіація, і війська берегової оборони, працювали як на Буке, так і в районі Миколаївки під Одесою. І також відпрацьовували заходи по закриттю морського району по взаємодії з повітряним силом для виконання їхніх задач. Я хочу сказати, що зараз буде 17-18 підсумки адекватного реагування, і флот показав себе з хорошої сторони, це була оцінка начальника генерального штабу. Я знаю, що багато зі наших випускників вчаться в академії. Я вам дуже вдячний професорському викладацькому складу за те, що ви обучаєте наших офіцерів. Після виступу командувача начальник Інституту Державного військового управління Національного університету оборони України генерал-майор Борис Ратніков вручив колишньому слухачу Національного університету адміралу Віктору Максимову нагрудний та пам'ятний знаки Національного університету оборони України. Дякую. І в зв'язку з тим, що у нас змінився наш знак пам'ятний, значить, начальник університету теж для музею військово-морських сил якраз передає музей іменно цей знак нашого університету. Дякую. Окрім командування Національного флоту, комплекс занять у військово-морських силах Збройних сил України передбачав відвідування низки військових частин, зокрема командного центру військово-морських сил, первинного національного контактного пункту Збройних сил України, центру морських операцій та підпорядкованих йому бойових кораблів. Так офіцери побували на флагмані вітчизняного флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний», великому десантному кораблі «Костянтин Ольшанський», кораблі управління «Славутич» та кораблі управління «Донбас», де, власне, і розташований штаб центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України. Головна мета цього заняття, в якому беруть участь слухачі стратегічного рівня, слухачі оперативно-тактичного рівня, це поглибити знання щодо військово-морських сил Збройних сил України. В чому якби сутність їх? Тільки тут, знаходячись у військово-морських силах, вивчаючи конкретно зразки озброєння, військової техніки, знайомлячись з традиціями морськими, знайомлячись з розміщенням, пунктами базування кораблів, морської авіації, військ берегової оборони, тільки так, бачачи це все наочно, можна справді зрозуміти як дух, так і справжні можливості військових частин підрозділів військово-морських сил. Приблизно 5-10 років тому такі поїздки військово-морські сили були традиційними, адже вид військово-морських сил є дуже особливим. Знаходження сил в морі на кораблях – це завжди дуже складні умови, як просто життєдіяльності екіпажу. А якщо мова йде про виконання бойових завдань, то тут є певна специфіка. Тому такі поїздки були продумані, проводились. Ну, через певні фінансові труднощі в державі, відомі нам, ці заходи були обмежені, але пройшов певний час. Завдяки
рішенням, які прийняті на рівні міністра оборони, начальником Генерального штабу, начальником Національного університету оборони України. Ці заходи були відтворені. Сьогодні ми, по суті, є учасниками такої історичної події, що наступні покоління слухачів стратегічного рівня, вони будуть прибувати сюди і будуть знайомитися з військово-морськими силами, як говориться, з перших рук. Після огляду озброєння і ознайомлення з бойовими можливостями військових кораблів, слухачі Національного університету оборони відвідали військово-морський музейний комплекс «Балаклава». За це час підводні лодки повинні були чітко встати на всю підземну дину каналів і сухий док. Тобто, відрабатувалася їх постановка для укриття в случае угрози ядерної атаки. Затем, за определенное время, лодки повинні були чітко вийти через цей участок моря. Наступний день для слухачів Національного університету оборони розпочався з візиту до Сакської морської авіаційної бригади, де начальник штабу, перший заступник командира бригади, полковник Микола Литвиненко, ознайомив гостей з технікою, за допомогою якої військовослужбовці бригади постійно несуть бойове чергування. Більшість військовослужбовців, проходячи службу і 10, 20, і 30 років, коли вони проходять службу лише в своєму віді Збройних сил, вони не бачать тої техніки, яка є на озброєння в інших відах Збройних сил України. Тому ознайомлення слухача в Національному університету оборони України з зразками авіаційної техніки і на морської авіації – це дуже важливо. Вони будуть мати досвід, бачення, розуміють, що, з ким їм подальшому треба буде взаємодіяти при виконанні поставлених завдань. Вони побачили практично авіаційну техніку, вони почули її бойові можливості, можливості взагалі нашої морської авіаційної бригади. Вони розуміють, майбутні керівники розуміють, які завдання ми можемо спільно вирішувати в майбутньому. Тому дуже важливий захід, я сам навчався в академії і мені, скажімо так, повезло, я навчався в авіаційному училищі, а академію закінчив морського напрямку командного. Тому я бачив сторони як авіатор і бачився з морської сторони. Був би радий на запрошення побувати в частинах сухопутних військ. Слухачам Національного університету оборони проведені заходи дуже сподобались, адже знання особливостей функціонування органів військового управління, можливостей та порядку застосування угруповань сил військ, військових частин і підрозділів військово-морських сил є тією фундаментальною базою, що дозволить майбутнім керівникам уникати помилок та забезпечувати ефективність управлінських рішень у даній галузі. Ці заняття були організовані на дуже високому рівні. І я сподіваюся і впевнений, що ті знання, що ми отримали під час їх занять, дуже знадобляться мені і моїм товаришам в нашій майбутній бойовій діяльності при службі Збройних сил України. На завершення візиту до військово-морських сил делегація Національного університету оборони відвідала Центр військ берегової оборони, що дислокується в столиці Автономної Республіки Крим, місті Сімферополь. Там їх ознайомили з особливостями використання основних зразків озброєння та військової техніки, а також продемонстрували музейну експозицію бойової слави воїнів-інтернаціоналістів. На мій погляд, такі заходи повинні проводитись практично завжди, щоб теорія не розходилася з практикою, щоб була взаємосумісність між викладачним процесом і практикою, яка зараз здійснюється по підготовці військ в Збройних силах України. Я, як колишній випускник даного навчального закладу, вважаю, що та теорія, коли нам давалася під час навчання, вона практикою була підтверджена, але такі поїздки по частинам, такі поїздки по органам військового управління давала більш ефективніше засвоювати той процес, той матеріал, який викладається в університеті.
Комплекс занять у військово-морських силах Збройних сил України, планований за навчальною дисципліною кафедри військово-морських сил Національного університету оборони України, є важливою складовою підготовки слухачів провідного вищого військового навчального закладу. Він забезпечує підвищення рівня їх знань і умінь щодо управління військами та силами і відповідає міжвидовому характеру сучасної збройної.